Что ты сидишь обижена? В темноте сидят, как узницы. Узницы замка Ив. Сорока будешь? Что? Творог, не знаю. Это уже поздно, да, чи? Не, поздно. Пройдешь. Спасибо, что очки тут. Ой. А что, вы поссорились, чи что? Чего? Ты что? А что вы? Не поссорились. Просто хочу тебе рассказать. Что? Воровка цілий день пише. Хто пише? Хто? Ну, хто пише? Хто пише? Хто пише? Хто це видумав? На Надю ніхто нічого не казав. Сказано було, що маму или обворовали за вечір, или мама щось придумує. Ну, мало ли. Или мама щось придумує. Или мама щось придумує. Уже Зіну тебе впливли. І я вже до Зіни дзвона, кажу, Зіна, може ви взяли? Сказали, или мама что-то придумает. А что вы вообще? Ой, хоть ты на пустом месте комедию ломать. Хватит, уже комедия закончилась. Уже завтра до дома. Гастроли заканчиваются. Я ничего не выдумываю и не собираюсь. Портить якоюсь фразу на своє день народження. Я не собираюсь. Да яка фраза из пустого пальца высосали? Образи, я вчора пришли с этого. Я не спитала там на день рождения. А пришли до дома. Я достаю всі відкритки, сідаю от у того на кровать і считаю. 6500. Маринкині отдельно. Деньги. 500 гривень бабушка дала. І по 2000 дали эти, мої внучечки, і 2000 Зіна. 6500 других денег. 6700. 6600. 6500. Подожди, да я кажу. За других людей. 6500. А Маринкина 76. Ну ты цель, ты подивися, куда. 76 600. 76 000? 76 000? Хорошо, ты подивися, мне подзвонишь, скажешь. 7 600. Ну вот и все. А, все, все. Все ее до копейки тут. Ну так и все. А так а что вы тогда придумаете? А кто я? Кто я? А что ты стала орать? Нет, я не орала. Сказала, или мама что-то придумала, нет, а вы стали орать. Я. Это до Марины обращаемся, что гроши все. Ну и все. Это до тебя надо обратиться, что гроши все. Это до Марины. Чтобы ты успокоилась. А ты истеришь. Значит, до Марины обращение. А ты истеришь. Истеришь. А это что, курица? Это я взяла до дома. Вот она. Ти хочеш, будеш щось їсти? Ні, оце я і рано вип'ю, не надо. Та візьму, до хорогу трошки осталося. Не хочу. А що тобі, що тобі дати поїсти? Куриці нема, да? Давай я тобі цілю обіжу, давай? Ні. Давай. А це ж? То сільодка. Сьогодні. Ні, не хочу. Давай котлетку нагрію. Ні-ні-ні. Оце я з'їм кусок оцю. Я рано вип'ю все. Я у перший вечір, я просчитала 7600. Марине, ну где вон эти деньги? И вот тих, кто... А Зина не отделили. Внучок отделили. Вот все вони. Рубль, копейка, копейку. Зина, задействовали вы и я. Або вы ввечері взяли, або я ночью. Ну, ты же на месте. Что ты начинаешь, Даша? А я хотела показать перед камерой. Ну, показали? Показала, чтобы и Мариночка побачила. Ее денежки все цели. 7600. Три рази я сказала, после дня рождения, вечером дома считала. Я там не дуже жестоко, не можна. 7600. 7600. Точно, дивись. Нельзя так робити. Як так? Ну так. Тебе ніхто не обвинив. Да-да. Я їй казала, не вийди. Я? З Мариною. Ти з Мариною. Із Дніпра. У мене три чоловіка, які мене довіряють з Дніпра. Вечером подзвонить, каже. Надя, Зіна. Вона мені не дзвонився. Надя, Зіна і хто третій? Ми з вами, а що, хто третій? Я? Ви третя. Ви третій? Ні, а Зіна? І Зіна, Зіна, я і ви. Ні, Іра, що вбирає, три чоловіка, у мене чужих, три чоловіка. Все, я їм довіряю. Савел, я в неї в холодильнику, спасіть, розкажіть, я без розрішення в житті нічого не візьму, в холодильнику навіть. Да, а чого? А то що я не Надя, відкривай, будемо шукати. Оте я тебе да, будемо готувати, Надя, будемо шукати. Не беру даже. Я у батьків у своїх. Так, а хто на тебе сказав?
Сказали, Надя вкрала? Марина. Вона сказала, не казала. Як вона не... А не включи голосове. Уключай голосове. Я включу. Це ти сама на себе сказала? Включай голосове. Ну що я включаю, що ти? Зіна там в шокі взагалі. Сказала, я й повітря. Мені все одно, хтось з вас там в шокі. Я тобі говорю, як є. Зіна в шокі чи? Усі цілі гроші, ні одної копійки ніхто не взяв. Хто як дарив, так і є. Кругом відкриточки, кругом підписано. Одна бабушка без підписі заклеїла так, що я її розкрила. Слухай. По количеству исполнившихся лет твоей мамы. Слухай. Самвел, я дарила 7600 по количеству исполнившихся лет твоей мамы. А она говорит 6700, по-моему. Или ее кто-то за ночь оборвал. Или она уже что-то кто за... придумывает новое. Или. Или. Ты не сказала, значит, мама придумывает. А за ночь кто? Я? Кто тут у меня? Ну, или кто-то, она сказала. Или она придумывает. А що вона що я буду придумувати? Вона ж страдає на це. А як тоді вийшло, що ти хочеш? У своє хороше день рождения кидати ложку дьогтю. Так виходить? Чоб це є своє день рождения? Пересирала ложку дьогтю. А це взагалі за чисту монету все. Так вона дуже зло бере. Це чисто монета є. Копійка, копійка. Ці гроші всі лежать. Та як ти считала тоді, що досчитала? Що хотіла, вона не зробила. Ну вона ж посчитала 6700. Вона ж посчитала 6700. Вона ж считала. Я считала, так і є. Раз. Ну она же посчитала 6700. А я не сказала, я дарю 7600. Три. Или ее оборвали за ночь, или ее... она что-то придумала. Ну оборвала ж це я. Пять. Це я оборвала. Марина, понимаешь, что ты не воровала? Не переставали. Она же понимает, что ты ничего не украла, поэтому... Да. Вона, чогось ти мені підніс це. Ти ніби, ти просто мені підніс. Ви я тебе без нічого. Ви просто так договорилися. Я тебе без нічого. Сказала, що піднеси їй. І ти, а ти мене знаєш. Ти мене знаєш, яка я. Ти знаєш, що я не змовчу. Ну от і все. І все. Ти сама винувата. І все, звісно. Да, я себе не сама винувата. Всі можуть на місці. Може, якщо вона записала купюри, хай пропише. Хай тобі пропише вайбер купюри. І ми звіримо купюри. І перетрусимо усі мої сумки. Та чому будемо трусити? Я читала при вас. Всі були гроші. Ти сама виновата, прошипіла змія. Ти сама виновата, гадам вірити нельзя. От тож бач. Ну це ж ми ті гади. Як от там Івано-Франківську, ті гадюки вірити нельзя. І я. І як вже я? Що? Ну що ж, ти слухай, що вона каже. Слухай далі. Мені маніпуляції сильно пройдуть. Що? Там які маніпуляції? Ті маніпуляції на мене не дійсно. Ага. Абсолютно. На мене не дійсно. Абсолютно. Ну слава Богу, що гроші є. Я кажу, Василіна, знайдіть, де гроші, считайте ті гроші, господи. Або хтось підкинув, або хтось їх підкинув назад, або ти ошиблась. А Бог хтось підкинув назад. Мої деньги, синок. Я не знаю, я сказав хтось. Кожен день ходжу, а там в шкафі, у книжці. Може, Пусик підкинув. Пусик, за це підкинув? Точно, Пусик. Якщо я підкинула, то щоб мені було трагедно. Що я підкинула? Щоб мені... А представляєш, ти... А прикинь, якщо ти ще гибнеш до утра. Оце буде піздець. До утра гибнуть, якщо я це підкинула. Ну, таку херню несеш, чесне слово. Щоб я... Хватить от эту херню нести, ніхто не розуміє, що ти нічого не взяла. Чого ти... Якщо я підкинула ті гроші, щоб я їхала завтра на маршрутці, розбилася. І перехрещу. Чи що вона каже? Та я знаю, що вона не візьме. І сіна не візьме. Ти знаєш, а я про їх читала, за ночу літучились. Ось вони всі. Ти чуєш, що вона каже? Каже, якщо я підкинула ці гроші назад, то хай я розоб'юсь на маршрутці. Хай я завтра розоб'юсь на маршрутці. Если я підкинула, я перекрещу. Мам, дай ёбни и сумкой побалдюсь. Так, не, если я підкинула эти гроши, чтобы я разбилася завтра. Та ты-то, может, разобьешься, а люди с тобой будут ехать не вы. Ничего, они должны пострадать из-за тебя. Ну, я разобьюся. А люди не пострадают, а я разобьюся. Оце ты уже отыграла. Оце, Надя, оце уже бенефист. Каждый раз. Ты знаешь, каждый раз их приезжаешь, вот такой полный звездец почему-то происходит. Ты не замечала? А, вот как ехать, это
Гримить, блядь, весь Ютуб і Тік-Ток. То Надя така погана. Потім Надю об'їдили. Потім яка вони... І отаке, отаке. Це скажи спасибо, що я вирізав те, що ти казала. Ну то скажи спасибо, що я вирізав. Все б тебе там без гамном би змістили. Ну хоч, мені вже все равно. Все равно та просила, не виріж, виріж, виріж. Погуляли. Весело, хорошо. Чого? Скільки ось я приїжджала, не було. Ти почув. За що ти кажеш? Я... Новий год погуляла? Який новий? Як день рождения прошлого Тетяни. А що, Маріни не було? Не було. В сожалені чи к радості. Не було, вона білет не могла купити. Я їй посолила. Щастю, щастю не могла купити білет. Я, і, а коли були такі нерви, завжди нормально. Всі вона мені нормально. Цей раз писала, що вона не приїхала, тому що була Надя. Вона спеціально не приїхала, що була Надя. Хто сказав? Марина. Це ти брешеш? Ні. Маринка мені відповіла, я їй вірила. Вона сказала, Тетяна Васильівна, якщо б трошки раніше, я би купила. На Іван із Івано-Франковська до Дніпра нема синок. Як хорошо, що вона не прямого, понімаєш? Не кожен день ходить. Тому я вже так я ж і на Пасху приїду. Я ж на Пасху яйця красить приїду. А це я тебе пригласив, да, вже? Я ні, я не тим, я Васильівні кажу. Тебе ти приглашала Надю? Я приїду, я кажу, сама що приїде на Пасху. Я сама рішаю. А я візьму з дому і уїду до Іри. Приїжджайте всі. І я Надя приїжджає. Ні, я приїду, на Пасху я приїду. А ти будеш на Пасху? Посмотрим, дожити треба. От іменно. А ти нікому нічого не кажи, хай їдуть. А ми сядемо на машину і поїдемо в Запорожжя. Хай приїдуть, замок поцілують і більше приїжджати не будуть. Раз вони самі рішають без приглашення. Ну то це не я рішаю, це ж рішила. Три купюри. Было по 200 гривен, все остальные по 500 гривен. И что-то мне это уже не нравится. Не вырезай то, что она сказала, я хочу это услышать. Не вырезай то, что она сказала, я хочу это слышать. А это же видео я выпустил, да ты просила. Не вырезай то, что она сказала, я хочу это услышать. Я ей лично отправлю твой кусок на вырезанный. Да не, я не буду, зачем. Я удалився, мене нема. Вот этих, это немає ні рубля мого этого. Гривнями, ні рубля нема. Це всі. Та ніхто не думав, що Надя щось украла. Що ви херню несете? Ну, так вона ж уже каже, це що-то не то. Уже купюри назвали, каже, це що-то не то. Що ви ще задумали? Ой, бля. Скажи, що ви ще задумали? Хто ви? Ви, що ви задумали? Я нічого навіть не відповідаю на це. Що ви задумали? Я на це все навіть нічого не відповів. За мене смішно. Мені не смішно. А мені кажеться смішно. Що тебе гримить, блядь, на весь Ютуб гримиш, як приїжджаєш. Ні. Що така звізда, розумієш, що гримиш на весь Ютуб, по всім каналам, по всім странам. Хто тільки не обсуждає. Да, мені кажеться, да. Мені кажеться, ти від цього удовольствие получаєш. От чесно говорю. Ой, боже. Помірє сахар, чесно. Ой. Давай сейчас будем трансляцию делать, мірять сахар. Подожди, сейчас трансляцию будем делать, давай. Подожди. Неси глюкометр сейчас. Оце мої деньги, мої дорогі. Хорошо, мама, успокойтесь, господи. Оце я не трогала нічого, всі цілі. І Маринки. Чого я тебе буду цілувати? А Надю чого цілую? А що ти кажеш, приїду? А нашу їжаю, я її вже скоро не побачу. Телефоном дзвоню. Тихо, а ти зараз. А що ти кажеш, як приїдеш? Чого я тебе буду цілувати? Сама, що ти кажеш, як приїдеш? Вся б смокта настоїш. Що ти кажеш? Ти тільки що казав, що як приїдеш. Що як приїдеш? Ти мені кажеш, як приїдеш. Я не пам'ятаю. Це не так він сказав. Надя скоро уїде, а ти ж остаєшся. Ні, він до цього що сказав. Ну, ладно, все, давай. Все, давай. Кажи мене, що не цілуєш. Надя, кажу, до свидания. І мене що не цілуєш. А ти що? Уїжджаєш? Все, Семерка, з Богом. Давай, Надя, хорошо. Давай. Закривай двері. Звізда Недогарська. Гастрольний тур закінчився, ребята. Не зліться, не пишіть гадості. Це Ісус каже кожному із вас.